Коли в Карпатах плюс 35, немає нічого кращого, ніж кросівки Seleva Wildfire Vent. Вони мають сіточку, що добре вентилюється, і так само устілка має дірки. Seleva Wildfire Vent має гарне щеплення з землею, особливо з кам'янистими поверхнями. Вони добре фіксують ногу, і що я для себе відмітив, дуже м'ягенькі всередині і гарно облягають ногу. Дуже комфортно. Я вже їх ношу півроку. Вони ще мають дуже достойний вигляд і дуже гарні кольори.